рекомендуємо вам подивитися наше відео з армреслінгу. Нещодавно відбувся чемпіонат Львівської області на праву і на ліву руку. Наша команда «Сукаля» зайняла достойні місця, ми дуже цим раді, дуже цим пишаємося. На другий рік ми обіцяємо здувати вас ще більше, оскільки цей спорт до недавніх часів був взагалі не присутній в нашому місті, так тепер ми його проштовхуємо в маси, доносимо до молоді, є великий інтерес зі сторони молодих хлопців, зі сторони спортсменів. Тому обіцяємо вас здивувати в подальшому. На рахунок змагань хочу сказати, рівень змагань був дуже-дуже достойний, місце проведення взагалі було шикарне. Дуже сильні учасники, я радий, що я живу в Львівській області і мене оточують такі сильні спортсмени, з якими можна поговорити, порадитися. Атмосфера, як завжди, була на вищому рівні, ніяких сильних перепалок не було, сутичок між спортсменами не було, не було ніяких сильних спорів. Суддійство було також на вищому рівні, єдине, що були пару нюансів, як я зі сторони зауважив, що все-таки для своїх допомагають. Як-не-як, але це, мабуть, таке є скрізь. Хлопці дуже всі сильні. Рекомендуємо вам приїжджати до нас на борються в місто Сукаль. Дивіться нас далі, підписуйтесь до нас. Допомагайте нам розвиватися, ми будемо допомагати розвиватися вам. Всього хорошого!
Так, зараз пару слів скаже наш друг спільноти нашої Тарас Радіонов, який зайняв третє місце на ліву руку. Зараз, Тарас, скажи, будь ласка, кого ти бачиш своїх конкурентів найбільших на праву руку? Ну, я скажу так, моя категорія така вийшла самопотужна, і трошки в плані тому мені не везе, тому що я ще якби початківець, якби там не було там 2 роки тренувань, да, 3 роки. Та ти бодібілдер? Недостатньо, так. Да. І я би хотів, звісно, щоб об'єднали з 90 кілограмів, я думаю, там би можна було трошки поборотися, да, але така ситуація, що потужні хлопці. Кого бачиш на праву руку? Ну, Ільницький однозначно, це машина, це хлопець. Сам думаєш, яке місце будеш мати? Потужне. На третє, ну, в нас так вийшло, що зараз що взагалі нас троє, так що ага. Можна вже святувати призове місце, але, ну, збираюсь трошки піднапрягти, здаватись не буду, треба трошечки опиту більше набувати. Що ж, Тарас, ми тобі бажаємо успіху і тільки перемог. Вам також, все, удачі.